Один військовий отримав поранення минулої доби. На сході штабі зафіксували 15 порушень режиму тиші з боку російських окупантів. На Донецькому напрямку бойовики з гранатометів накрили позиції армійців поблизу шахти Бутівка та Авдіївки. На Приморському напрямку російські найманці з БМП, гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Водяне. Наші бійці також відкривали вогонь у відповідь, аби вгамувати противника.